про державу судять за її ставленням до дітей та літніх людей. За океаном поважають віки, неважливо, в якій країні минула молодість. На американських пенсіонерів приємно дивитися, а про таку старість мріють чи не всі українці віком за 60. Адже гідне життя тут забезпечують усім. У сім'ї звичайних американських пенсіонерів, які 16 років тому залишили Україну і жодного дня не працювали в США, побував наш спеціальний кореспондент Андрій Ковальський. Звичайний, на перший погляд, будинок у Нью-Йорку, але він не зовсім звичайний. Це так зване соціальне житло. Тут живуть лише американські пенсіонери, ті, кому більше 62 років. Тут усе, як у кращих апартаментах. Сторонній не потрапить. Охорона, відеонагляд. Тут немає жодних порогів, а поверхи в ліфті гучно дублюються голосом. Олена часто навідується до своїх стареньких батьків. На порозі завжди її зустрічає мама Каміла. У свої 80 з хвостиком вона не любить говорити про вік і сама порається по господарству. Батькові Володимиру Костянтиновичу уже 93. Він пройшов усю війну, мав кілька важких поранень, але нині виглядає чудово. Держава гарантує медичне забезпечення, а в будинку чергує лікар. У Києві про таке Олена і мріяти не могла. Каже, в Америці теж працює багато і сплачує шалені податки, але бачить, куди йдуть її гроші. Ми працюємо. І завдяки тому, що ми віддаємо цій країні нашими податками, наші батьки можуть жити. Я дуже вдячна цій країні саме за те, що вона дала моїм батькам щасливу старість. Вони разом уже понад 60 років, а й досі тримаються за руки. Киянин Володимир Костянтинович – кадровий офіцер. Пройшов усю війну, має безліч нагород і 5 поранень. Полковник Володимир Едельман та Каміла Пригова зустрілися через 9 років після війни і одразу побралися. А 99-го року вслід за дітьми переїхали до Америки. І не жалкують. Друзі в Україні заздрять. Ми спілкувалися з ветеранами. І те, що мають ветерани тут, не мають там. Забота проявляється. Їхні помешкання, за українськими мірками, схоже на двокімнатну хрущівку – метрів 35. Майже повністю оренду сплачує держава. На плечі пенсіонерів лягає не більше третини – це 300-350 доларів на місяць. Додатково держава виділяє пенсіонерам на харчі. На додачу і хатня робітниця, якій платить держава. Вона приходить щодня, допомагає по господарству, а в разі потреби – надасть і першу допомогу. А саме головне, що у нас безплатна медицина. А медицина в нашому возрасті – це основне. Без медицини і, к тому же, безплатні лікарства, безплатні, які нам теж домой приносять. На першому поверсі цього будинку – їдальня. Годують смачно і дешево. Обід приблизно 2 долари. Для Нью-Йорка, де чашка кави коштує 4-5 доларів – це мізер. Тут мешкають люди різних національностей. А головне – у всіх повноцінне життя. У вільний час я дивлюся телевізор. Мені важко ходити, тому гуляю я небагато. Більше віддаю перевагу спілкуванню. До послуг мешканців є кімнати дозвілля з більярдними столами і, звісно, бібліотеки. Тут можна читати, спілкуватися і насолоджуватися видами Манхеттена. З Нью-Йорка Андрій Ковальський, «Факти ICTV».